А в аеропорту Одеси затримали озброєного чоловіка. Спочатку поліцію повідомили про мінування повітряної гавані, а потім на прилеглу до підприємства територію на мікроавтобусі увірвався порушник. Він зламав автівку і шлагбаум. Після цього зломисник забіг всередину терміналу та наказав персоналу і пасажирам евакуюватися. Чоловіка негайно затримали, а під час обшуку серед його особистих речей знайшли зброю. Поліцейські перевіряють його можливу причетність до інших псевдомінувань в Одесі. За статтею «Неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян» йому світить від 2 до 6 років за ґрати. Чоловіка, який знаходився в явно неадекватному стані, було затримано. Ним виявився 26-річний одесит. В ході огляду його автомобілю була виявлена пневматична зброя. Зараз ним працюють поліцейські.